Добрий вечір, ребята, всім. Я з церкви Слово Боже, нас доктор Тенелоїця Станіслав і Юлія, наш пастор, хотіла поділитися по роликам, що я подивилася, що я поняла. І що про ми бачимо, що це ще ядерне апокаліпси і приближається до цього. І що говорить, і як до цього всього? Воно кажеться, так, кажеться, в Біблії сказано, до цього всього є. І ми бачимо, що ми живемо перед шостим печаті. І те, що буде, це буде землетрус, буде затемнення, це все темряне, це все сонце і до цього всього. А що робити з цього всього? Щоб, ну, люди багато відходять від Господа, але щоб цього не було, треба бути більше проповідати Євангелія, бути по істині, по Слову Боже, що цього всього, то що люди багато йдуть на гріх. І ми каємося, каяться треба проповідати Євангелія і настояща церква, Слово Боже, учення Ісуса Христа, тільки може Він нас спасти, допомогти до цього. Ребята, кому цікаво, пишіть мені, дивіться, протяження буде на описі.